Афери з орендою житла, фейковий монтаж пластикових вікон, зняття порчі та нібито безкоштовні послуги для пенсіонерів. За словами правоохоронців, зловмисники йдуть на будь-які хитрощі, аби заволодіти грошима довірливих громадян. Серед улюблених пасток шахраїв – купівля або продаж товарів за заниженими цінами через інтернет. Під час угоди порушник вимагає завдаток чи навіть повну суму, а замовлений товар не надсилає. Связался с продавцом, там был указан мобильный телефон на сайте. Вот, созвонился с ним, обговорили цену, цена там в районе 3000 гривен была. Вот, он мне перечислил номер счета, на который скидывать деньги. Я согласился на эти условия, после чего я отправил денежные средства. Після аферисти не відповідають на дзвінки та шукають інших жертв. Тому в поліції радять не робити покупки поспіхом та сплачувати тільки після отримання та перевірки товару. Щоб перевірити продавця, необхідно вбити в пошук його номер мобільного телефону, прочитати відгуки, які наявні в інтернет-мережі, також перевірити, як давно є оголошення на сайті, які є відгуки на це оголошення. Ще шахраї часто телефонують під виглядом співробітників банку та видурюють інформацію щодо платіжних карток. Поліцейські наголошують, справжні оператори такі дані не питають, бо вони їх вже мають. Після такого дзвінка правоохоронці рекомендують звернутися на гарячу лінію вашого банку і перевірити інформацію. Крім того, аферисти полюбляють грати на почуттях своїх жертв. Повідомляють, що близький родич у біді. І аби його врятувати, потрібно терміново переказати гроші. В даному випадку людині необхідно заспокоїтися, проаналізувати отриману інформацію, обов'язково перетелефонувати родичам та перевірити її. Торік поліцейські зареєстрували 1270 фактів шахрайства. У кожному третьому випадку підозрюваних викрили та притягнули до відповідальності. Максим Грабовський, за даними Головного управління Національної поліції в Донецькій області, інформаційна програма «Дзеркало».